нещодавно з'явилася інформація, нібито митниця Волинська була заблокована волонтерами із тих чи інших причин. Посадові особи митних органів не давали змоги ввести на митну територію України ті чи інші товари, які призначалися для військових, які приймають участь у військових діях в зоні АТО. Ми зазначаємо, підкреслюємо те, що будь-які форми сприяння Збройним силам України, в тому числі надання волонтерських або благодійної допомоги, повинно, по-перше, відбуватися в межах чинного законодавства, а друге, без підпорювання громадськості, в тому числі і парамілітарним організаціям. Дійсно, в ніч суботи на неділю мало місце незначне і нетривале блокування представниками правого сектора, які разом входять до парамілітарного об'єднання добровільний український корпус. Після роз'яснення їм вимог чинного законодавства щодо того, як мають переміщатися ті чи інші товари, а також порядок застосування закону про гуманітарну допомогу, ця напруга була знята. Театром блокування були люди, які везли реанімобілі на 95-ту бригаду, які там стояли добу, у них там солярка кінчилась, вони вже десь дальнобойщики розливали. У них були папірці з 95-ї бригади за підписом там комбата з якимись печатями, їх не пускали. Там були машини для Дука і були машини для 95-ї бригади. Ми везли машини на 8-й полк спецназу. Після того, як заблокували, да, 4 години ще митниця стояла повністю там. Нам казали на митниці, що от ви поки стійте там до 8 ранку, тому що немає команди від керівника Ягодина, ну, Ягодинської митниці. В чому була суть конфлікту, яка мала місце дійсно в суботу вночі? Тому що їхали волонтери від правого сектору. Ми не мали зворотнього зв'язку від військового підрозділу, який ці вантажі очікував. За моєю інформацією, деякі з волонтерів інколи є не зовсім тверезі і можуть створювати безпеку руху дорожнього під час пересування території України. Ситуація дуже проста. Колона, яка йшла, там було декілька груп волонтерських, одна з них, ну, група, яка допомагає безпосередньо Дуку, але там були і інші, які для інших підрозділів, збройних сил, добровольчих батальйонів. Вони на всі процедури необхідні стосовно прикордонної служби, а митниця їх, митна служба, не пропускала, тому що, хоча, ну, в них не було якби підстав, але не пропускала дуже простої причини. Начальник спить, він зранку прийде на роботу, коли виспиться, да? І тоді ви поїдете. Люди кажуть, шановні, ну, ви маєте совість, ми добу були в дорозі. Тому вони просто перекрили рух, і одразу з'явився начальник, і все, і вони поїхали далі. Тобто тут весь конфлікт, насправді. Ні київські волонтери, ні ми, особисто до пана Андрейкова, не маємо претензій. Ми тут для того, щоб не загострювати конфлікт, а навпаки. Тому що десятки автомобілів, ні, сотні автомобілів заїжджали для армії, для АТО на війну. І вони далі будуть заїжджати. І нам не потрібно, щоб скупчила зараз гора автомобілів і будуть знову всі якісь конфліктні ситуації. Тим більше, так як з Андрієм Івановичем ми обсуждали процедуру, які ми далі маємо подавати, про військові частини, про автомобілі, тому подібно. Все відмінно заїжджало. В даному випадку я навіть не берусь пояснювати, чому там відбулося блокування. Я розумію, що ця ситуація з блокуванням дуже вдало використовується проти Андрія Івановича, який реально якийсь травгорбі тим, хто працює по схемам. Дуже класні схеми були придумані при Януковичу, і вони далі працюють. Ми для того тут, щоб розуміли це правильно, позицію волонтерів. І волонтери в Києві ждуть закінчення цієї прес-конференції і далі будемо обговорювати і домовлятися. Тому що автомобілі мусять для війни заїжджати.